Наш ефір триває. До студії завітав міський голова Руслан Мартинків. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Нагадую, телефон нашого ефіру 55 60 19. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Руслан Романович, хочу привітати наше місто з перемогою, яке отримало відзнаку Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, насправді це відзначення всього міста, тобто всіх громадян міста Івано-Франківська за впровадження європейських ініціатив. Ми довго йшли до цієї перемоги. Адже ще в 2004 році ми отримали першу ступінь, потім в 2008, потім в 2012, ну і в 2018 ми отримали цю нагороду. Минулого року цю нагороду отримало місто Люблін в Польщі, яке святкувало 80-ліття. До речі, першим, хто повідомив про цю перемогу, це були наші друзі з міста Любліна. І вони потелефонували, сказали, що ви перемогли. Ця нагорода дається тим містам, які впроваджують європейські ініціативи, європейські якісь принципи у діяльності місцевого самоврядування. Ну, зокрема, відзначили те, що в Івано-Франківську дуже багато подій відбувається пов'язані з нашими міжнародними партнерами. Це й наші фестивалі, такі як Карпатський простір і Коляда на Майзлях, інші фестивалі, тому що ряд фестивалів, вони війшли навіть в карту східноєвропейських заходів. І це надзвичайно приємно, що Івано-Франків сьогодні має можливість запрошувати різні колективи. І зараз на День міста ми знову ж таки будемо приймати більше 100 подій різних. Більше 100 подій, тому це певний момент. Друге, що відзначили, це участь міста Івано-Франківська в різноманітних європейських проєктах. І Європейського Союзу, і Дунайської ініціативи, інших ініціатив. Ну і третє, напевно, одна з ключових напрямків – це впровадження європейських цінностей в плануванні міст і в роботі міст. Це за роботу, за початок роботи інфраструктури велосипедної, за те, що ми почали обмежувати в'їзд в центральну частину міста, парки, сквери, дитячі садочки, тобто така інфраструктура, яка для людей. І Європа відзначила Івано-Франківський. Я вважаю, що це здобуток кожного з нас. Не тільки влади, а тих організацій, наших вузів, наших громадських організацій, які своєю невтомною працею робили таке імідж, реноме Івано-Франківську. І я думаю, що це достойна перемога. Ми ще знайдемо такий привід, коли вручать цю нагороду. На жаль, не зможуть приїхати єврокомісари на День міста, але вони пообіцяли, що буде якийсь відповідний привід, щоб передати цю нагороду нашому місту. І ця нагорода вже буде лишатися поколінням, тому що сьогодні близько 100 міст Європи мають таку нагороду. Ми війдемо в почесну таку асоціацію міст, які мають такі нагороди. І з України тільки місто Харків має подібну нагороду. Більше інших міст нашої держави не отримали. Це своєрідна перемога. Маємо перший телефонний дзвінок. Доброго вечора. Я хочу звернутися до голови міста. Прошу. Доброго вечора. 14-го числа люди, які ремонтують вже півтора року квартиру наді мною, провалили мені повністю балкон. Хто буде відремонтовувати? Це де? Адресу скажіть. Слов'янська 39. Це з тим балконом за допомоги Баворавської рік везеться, але туди було зігнуто, а зараз провалені дири. Спасибі. І вона мені теж заявила, що я маю ремонтувати за свій рахунок. Спасибі. Я уточню це питання. Ну, направлю муніципальну інспекцію. Ясно, що це спір між сусідами, але я пошлю муніципальну варту все-таки інспекцію перевірити ці факти. Якщо є такі факти, то треба буде або добровільно погодиться ця родина сусідів, або судовий позов. Пане голово, Івано-Франківськ за результатами опора очолив рейтинг публічності міст. Власне, ну, це також цікаво, що ми збільшили. І ви знаєте, це наша заслуга наших програм, що ми маємо можливість спілкуватися, вислуховувати проблемні питання, тому що в місті насправді, і ми це не замовчуємо, є дуже багато проблем.
і їх треба вирішувати. Зрозуміло, що того бюджету, який є в місті Франківську, не вистачає на вирішення всіх проблем. Але саме таке живе спілкування, такі наші прямі ефіри, і не тільки в вашому телебаченні, на інших, вони дозволяють мати постійний контакт. І франківці можуть подзвонити, можуть сказати свою проблему, і ми можемо, якщо це є в компетенціях місцевого органу влади, підтримати. У нас дуже хороший сайт міського виконавчого комітету, де кожен франківець може зайти mvk.fua і знайти ті ж самі маршрутки, ті ж самі закупівлі тендерні, може електронну приймальню зайти, не обов'язково писати письмове звернення, а можна зайти в електронну приймальню, написати в мережі інтернет це повідомлення. Дуже багато таких речей зроблено для того, щоб спілкуватися в мережі Facebook, тобто і комуналка, і FUA, і інші мережні такі речі, які були зроблені з ініціативи міської ради. Тому ми маємо цей показник публічності. Ну і зрештою ми постійно звітуємося, ми постійно йдемо до людей, ми постійно намагаємося спілкуватися, дуже багато виїздів в мікрорайони. Наша акція «Чорна п'ятниця» вже стала навіть знаменита не тільки в Франківську, а по цілій Україні. Тобто і деякі міські голови починають робити подібні акції. І надзвичайно приємно, що є можливість перевіряти, бути на тих роботах, які робляться. Сьогодні в місті Франківську трошки погода нам дозволила. Знову ж таки, ми розпочали такий активний сезон ремонтних робіт. І доріг, і дворів, і парків, і скверів, і ремонт наших шкіл, дитячих садочків. Тому франківці, очевидно, це бачать. Хоча й проблем є дуже багато, але ми відкриті до спілкування, до критики, тому що без критики не буде руху вперед, не буде роботи над помилками. Команда, яка працює, достатньо велика, ну, щоб ви розуміли, близько 6,5 тисяч працівників в структурах міста, тобто комунальних підприємств. І зрозуміло, що це нереально за кожним прослідкувати, нереально за кожним подивитися, як виконується робота. І дуже приємно, що є такий зворотній зв'язок. Хочу надати ще слово телеглядачеві. Доброго вечора. Доброго вечора, пане голово. Доброго вечора. Вас турбує Василь Мельник, Чорноволо, 134-Б. Угу. Ми звернулися до директора замовника з проханням наш під'їзд, наш під'їзд кутовий, зробити утеплення. Вони говорять, що департамент не дозволяє робити по під'їздах. Я вас прошу, допоможіть, щоб ви оцінили наш під'їзд. Uh-huh. І ще одне. Минулий рушень ви обіцяли... Який під'їзд? Який під'їзд, щоб я... Під'їзд четвертий. Добре. Uh-huh. Прошу, я перепрошую, щоб я потім не забув. І минулої осені ви, коли утепляли 3А будинок, я до вас звернувся, щоб довести там до кінця благоустрій між 3А і 5А. Так. Ви пообіцяли, що доведете. Спасибі. Прохання, допоможіть, щоб наш район був дуже гарний. Добре. Ну, я беру по під'їзду, я переговорю, тобто з дирекцією замовника. По Довженкам у нас є в планах. Ну, правда, почнемо 1-1А, там, де було проблеми з світлом у благоустрої. І переходимо на 3А теж, там будемо продовжити світло. Тобто це є передбачено, кошти на це виділено. Пане голово, поки ще триває навчальний рік, утім, вже в деяких навчальних закладах теж паралельно ведуться роботи. Зокрема, цього тижня відкрили відремонтовану спортивну залу в 28-й школі. Тривають роботи в 19-й школі. Отже, поділіться планом. Тривають робіт більше, насправді, але те, що готове, це в 28-й школі ми відкрили спортивний зал. Ще раніше був актовий зал відремонтований. Навіть в цій школі робиться штучне поле, тому що там знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 і 28-ма школа, і ми хочемо спеціалізацію цієї школи спортивний напрямок. І це неподалік від стадіону, це неподалік від стадіону «Хет-трик», і тому хочемо такий спортивний напрямок підтримати цієї школи, тому вдалося відремонтувати. Ну, хочу сказати, ще 2 роки тому, коли я тоді заходив, там підлога була гнила, тобто ніякі дири в вікнах. Сьогодні це сучасна така, ну, спортивна споруда шкільного формату. Вже на завершенні, на День міста, тільки ми уточняємо вже коли час, буде відкрито в 19-й школі, це на Хоткевича, новий спортивний сучасний майданчик. Також 25-та школа сьогодні робиться і 22-га школа є в планах. Доробляється в 15-й школі спортивний дитячий майданчик з заняттям баскетболу і волейболу в 15-й школі.
Я вже казав про 28-му школу. Окремо хочу сказати, деякі майданчики будуть в мікрорайонах нашого міста. Зокрема, це на Дорошенка вулиці в мікрорайоні БАМ, де є така підготовлена зона під спортивний майданчик. І ще одна така зона – це в Первоцвіті, в сквері, в Пасічній. Буквально найближчими часами там залишилося, там буде дві споруди. Одна – це штучне поле, яке на Пасічній, це вулиця Пасічна-Витвицького. І поруч буде сучасне поле для волейболу і баскетболу. Першим ми відкриємо футбольне поле, другим черга відкриваємо волейбольне і футбольне поле. Окрім того, у 24-й школі, це вже з другої пасічної, ми розпочинаємо такі роботи. Моє завдання, щоб в кожній школі, особливо це стосується великих мікрорайонів, був спортивна споруда, де діти могли займатися спортом і фізичним вихованням. Паралельно зараз відбувається тендерні закупівлі щодо ремонтних доріг, робіт у всіх закладах нашого міста. Фактично кожна школа отримала допомогу на ту чи іншу роботу. В когось це вікна, в когось це санвузли, в когось це їдальня, в когось це, скажімо, дах перекриття. Декілька закладів у нас є в капітальному ремонті, ну, зокрема, це ті заклади, 7 закладів, які є по системі НЕФКО, тобто по кредитних коштах і грантових коштах. Це в основному перша черга пішла дитячі садочки, але в тому числі навчально-реабілітаційний центр, який є на Хоткевича, це дитячий садочок на БАМі, це дитячий садочок 16 на Короля Данила, це дитячий садочок на Івана Павла ІІ, чи це дитячий садочок на Героїв УПА, Кристалик на Вовчинецький. Тобто, бачите, це той же самий віночок, садочок на Пасічні. Тобто ми взяли фактично в кожному мікрорайоні міста той дитячий садочок і робимо утеплення, робимо реконструкцію системи опалення, встановлюємо індивідуальні теплові пункти, там, де повинні вікна. Всі міняємо вікна, двері, утеплюємо горище. І я думаю, що зараз друга черга вже стартує проєктів, які будемо реалізовувати. І це надзвичайно важливо, щоб це було зроблено якісно і ґрунтовно. Але не забуваємо і про спортивну інфраструктуру. Для нас це є надзвичайно важливо, щоб кожен заклад також мав і спортивний зал відремонтований, і поле відремонтоване, і баскетбольні щити, і багато чого іншого. Може, не все зразу, не в всіх школах, але ми так маємо такий план. По кожній школі ми маємо план. В 18-й школі буде повністю зняти вже старе поле, і є кошти виділені постелити нову траву. Ну, тобто, майже кожен мікрорайон отримує таку спортивну споруду. Є ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Руслане Романовичу, у мене є до вас таке питання. Прошу. Ми живемо недалеко залізнодорожного вокзалу, і там є стоянка автобусів. І складається враження, що там ту територію, де стоять відстій автобусів, ніхто ніколи не прибирає. Мало того, щоб автобуси приїздять, і ще люди беруть шофера, вимітають з автобуса на цю всю територію. Це ж лице міста, зараз свята йдуть. Невже там не можна навести порядок з тими автобусами? Кажуть, що йдуть на автостанції, ці відмовляють, то не наша територія. На залізну дорогу це теж не наша територія. Спасибі. Дякую, звернув увагу, але є сьогодні по нашому правилах благоустрою до бордюра це точно територія автовокзалу, а з другого боку це територія залізнодорожнього вокзалу. Але я зверну увагу, обов'язково дякую, що ви задали це питання, це слушне питання, і обов'язково спробуємо вжити заходи, щоб спільними зусиллями, в тому числі і залізниці, і автовокзалу, привести до порядку цієї зони. Тому дякую вам за це запитання. Пане голово, нові автобуси, тролейбуси коли виїдуть? Нові автобуси 7 травня, так як ми і десь обіцяли, 27-й маршрут, зранку з мікрорайону Каскад. Це буде перший виїзд, і вони будуть працювати, вартість буде 4 гривні. Комунальний маршрут? Комунальний маршрут, перший. Сьогодні прийшло ще 2 автобуси, тобто ми так майже щодня отримуємо по одному, по 2 автобуси. І 7 травня все, ну, бодай би по тих планах, 7 травня ми хочемо на День міста відкрити перший комунальний маршрут. Згодом ми маємо ще 12 автобусів отримати до 1 серпня. І найбільше будемо закривати маршрут в район Опришівці і
Чукалівка, тобто кладовище, тому що найбільше нарікань є доїхати до онкодиспансеру, доїхати до кладовища. Ще один маршрут ми хочемо запровадити в мікрорайон Крихівці, тобто теж дуже багато було скарг. Ну і ще 12 автобусів ми будемо мати до 1 жовтня. Тобто, ну, 6 зараз, 12 до 1 серпня. Вони не будуть приходити зразу 12, вони теж будуть 1-2 автобуси приїжджати. І загалом ми маємо до кінця року мати 30 комунальних автобусів. Я думаю, що це буде повноцінних 4, а може навіть 5 маршрутів комунальних, які закриємо великогабаритним транспортом, який доступний для людей з обмеженими можливостями, який доступний для мам з візочками. Тобто це вже сучасний транспорт, який дозволить нам рухатися вперед до комфортного перевезення. І це, цю роботу треба робити, цю робота займе декілька років. Тобто ми не зразу, звісно, що замінимо всі маршрутки, але ми повинні ставити амбітний план замінити маршрутки на сучасний великогабаритний транспорт. Паралельно ми працюємо над тролейбусами. Вже відбувся тендер на закупівлю 30 тролейбусів. Перші тролейбуси, я надіюся, в червні будуть поставлені. І ми почнемо заміну старих тролейбусів на нових. Ну, наприклад, маршрут третій, який ми запровадили зараз від Пасічної до Позитрону. Ми почнемо старі тролейбуси заміняти на нові. Загалом до кінця року ми маємо придбати 30 нових і ще 18 бувших вжитку Volvo, які ми домовилися в Інсбруці. Тобто має бути 48 нових тролейбусів. Ну і починаємо будувати тролейбусну лінію мікрорайон БАМ. Тобто це такий план на найближчий час. Окрім того, оголошений тендер на запровадження електронного квитка. Для того, що мало що закупити транспорт, автобуси, тролейбуси. Бо контролювати його треба потік. Контролювати і контролювати оплату, контролювати готівковий обіг, треба жорстко контролювати дотримання графіків. Також ми запланували за кошти Європейського Союзу побудувати цілий ангар і мийку на території комунального підприємства «Електротранс», бо десь цей транспорт має перебувати, десь його треба мити, тобто ну, тут і супутні проблеми. Але напрямок один – це комфортний комунальний транспорт, це один з найбільших пріоритетів цього року і наступних років, і тому будемо витрачати на це кошти, тому що в кожній з нас нашій програмі є питання по транспорту, і люди не задоволені якістю надання послуг транспортних. Тому без зручного, комфортного транспорту не буде місто для життя чи місто для людей. І це надзвичайно велика проблема. Є ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Це з вами Дня Березні. Доброго вечора. 24. Угу. Так, слухаю. Прошу. Слухаємо вас. Прошу. Доброго вечора. Слухаємо вас. Вивчу набережу не обричати з вами. Я дуже часто слухаю ваші ефіри, але не можу дозволитися. У мене є три питання до вас сьогодні. Можна? Прошу, задавайте. Значить, перше питання. Коли ви вже привернете трошки увагу до мікрорайону набережу? Це самий старий мікрорайон у Франківську. Є багато тут такого, що треба подивитися і доробити. Угу. Що саме? Прошу. Це друге питання. Коли буде зданий цей клуб у нас тут? Угу. Між будинками 24-34. Так. Я не знаю, чи це клуб буде, чи фітнес-клуб, чи якась то фітнес-агенція. Клуб. Угу. Бо треба клуб буде, так? Клуб. Коли на колишній тут трошки по територію, угу. Вона так не приглядна на вигляді. Угу. І ще третє питання таке, що у нас вводиться картка Івана Франківича. Так. І мені знайома пожалілася вчора, що вона сама пенсіонер, зайшла в автобус, у неї вимагали картку цей, а вона ще не має картки українця, і її виставили з автобуса. Спасибі. Зрозуміло. Ну, по картці Франківця... Зараз я скажу. Спасибі. Дякую за запитання. Ну, картку Франківця можна отримати в нашому центрі соціальних служб, в нашому департаменті соціального захисту, який знаходиться на вулиці Грушевської. Якщо ви не отримали, ну, це може означати, що поштарка, можливо, не було когось вдома, можливо, не залишила це повідомлення. Тому не переживайте, кожен пенсіонер
по віку отримає цю картку, будь ласка, нехай підійде на вулицю Грушевської і отримає картку, або родичі, тобто це може бути близькі родичі, син або дочка, тому ця проблема ми вирішимо. Щодо клубу, сьогодні відбуваються ремонтні роботи всередині. Це приміщення має назву «Глобус», він переданий нашому центру по роботі за місцем проживання. Це має бути дитячий центр з ухилом туристичним. І роботи зараз відновлюються, але саме всередині. Це приміщення фактично роками стояло, 15 років стояло без будь-якої діяльності. Ми зараз його приводимо до належності, хочемо відкрити сучасний центр для дітей. До речі, ще один такий центр відкриється на вулиці Довженка. Буквально нещодавно ми передали приміщення. І загалом ми будемо мати 19 таких центрів за місцем проживання, там, де діти можуть займатися в гуртках, де можуть займатися танцями, малюванням, іншими такими. І я думаю, що цю мережу треба розширювати. І дуже багато навіть свят родинних і свят в нашому місті відбувається завдяки центрам за місцем проживання. Ну і мікрорайон Набереж. Насправді є проблема. Одна з найбільших проблем, що у вас немає депутата міської ради. Але, направду, і в вашому мікрорайоні багато що робиться. Єдине, що почали з вулиці Пулія, де зараз робиться робота Пулія 10-10А завершується. Нещодавно були на вулиці Пулія 4-6-8. Зараз розпочнуться роботи на вулиці Набережна 2. Ну і так кожен двір хочемо відремонтувати, бо це справді один з найстарших мікрорайонів. Також в цьому мікрорайоні ми активно допомагаємо. Там є два заклади, навіть три заклади є. Дитячий садочок, є колишня школа-садок, а теперішній ще один садок, колишній номер 3, і 17-та школа. Ну, зокрема, нам вдалося відремонтувати зараз повністю школу-садок, зробити територію благоустрій, вставити майже скрізь вікна, буквально там пару вікон залишилося, зробити санвузли, що дуже важливо, батьки навіть в цій програмі, в нашій програмі телефонували, говорили. Тобто ми таку акцент на роботу по мікрорайоні робимо. Єдине, що направду залишилося, це зробити двори, тому що двори є жахливі, і особливо сторона вулиці Берегова, там Берегова 25, от з тої сторони треба буде нам робити ремонтні роботи. Але не все зразу. Ми так двір за двором, почали з Пулія 12, 14, 16, зараз робимо вже Пулія туди в сторону 4, 6, ну і так хочемо всю набережну теж зробити. Маємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Хотіла сказати, пан Руслан сказав, що до дня міста повинні всі під'їзди буяти квітами. Ми квіти висаджуємо, але в нас нема можливості такої, аби ми ґрунт завезли. Прошу сказати адресу. Адресу. Будівельників 30. Спасибі. Хочу ґрунту. Я записав, дам, передам Михайлу Смушок. Люди садять квіти, але не можна, розумієте, посадити на каміннях. Спасибі. Я собі записав, дам доручення Михайлу Смушаку до вашого будинку завести, ну, хоча б там машину ґрунту, щоб... Єдине, що треба буде вийти, помогти і зробити територію для того, щоб посадити квіти. До речі, в суботу була така цікава акція, ініціювали її Свободівка Оксана Савчук, секретар міської ради. По всьому місту висаджувалися квіти, зараз ми висаджуємо також квіти на опорах, на клумбах, тобто ми хочемо, щоб наше місто було все в квітах, і тому дякую, що ви позвонили, готові таку роботу робити. А землею, по мірі можливості, ми будемо допомагати, і думаю, можна провести навіть толоку і посадити квіти разом. Дякую вам за запитання. До речі, яка ситуація з зведенням моста? Щотижневі наради відбуваються? Сьогодні я був на мості, знову ми дивилися план робіт. Надіємося, що зараз от виплавляється метал під міст, і вже буде трошки веселіше навіть з погляду якоїсь візуальної картинки, тому що виходимо з води, виходимо з цих бетонних робіт, ну, частково виходимо, тому що роботи продовжуються, і будемо вже фактично ставити балки. І роботи не зупиняються, роботи тривають. Паралельно відбудеться ще тендер по розв'язці, він вже запроєктований. І будемо мати переможця цієї розв'язки.
Зараз почнеться насипатися насип під цей міст. Ну, робота складна, робота достатньо трудомістка. Але є надія, що ті темпи та й наше завдання до кінця 2019 року вести в експлуатацію, ну, подай би, ми хочемо старатися, щоб це відбулося, тому що міст дуже потрібний місту Франківську, другий міст. І це перша така споруда, яка будується в такого інфраструктурного характеру в місті Франківську за незалежності. Таких об'єктів не будувалося. І для нас дуже важливо, щоб всі моменти були враховані, і міст буде стояти роками. І надзвичайно важливо це зробити до кінця 2019 року. Ще телефонний дзвінок маємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Руслане, мікрорайон 63-го заводу. Угу. Вулиця Нова. Угу. Там раніше забудовники робили каналізацію. Угу. Зняли біля кафе і 63-го заводу. Угу. Плити, асфальтне покриття. І так залишилося то плити. Тобто асфальтне покриття не відновили. Угу. Чи ви знаєте цю проблему? Дякую. Звісно, нова вулиця дуже потребує ремонту. Ми десь зараз замовили проект. Не можу сказати, що ми в цьому році його зробимо, тому що є набагато об'єктів, але ми цю проблему знаємо. Єдине, що ми запланували на цей рік, це незалежності 152-152, повністю завершити цей двір. Порахувати проєкт, якщо вдасться, можливо, до кінця року ми зробимо тендер і почнемо там роботи. Справді, там треба робити вулицю Нову. Ця вулиця йде і до 63-го заводу, і потім вздовж 63-го заводу аж до вулиці Микитинецької, тобто виходить на вулицю Микитинецьку. Вона зроблена з таких плит давніх, і справді при будівництві, зараз при проведенні, при переключенні цього мікрорайону від стеку до комунального підприємства, там багато є пошкоджень. Тому я знаю цю проблему, будемо намагатись старатись щось зробити. Можливо, цей рік щось тимчасове зробимо. Засипемо, десь поправимо, ну, тобто дамо проїзд. Але ну, дійсно там жахлива дорога, і там це треба робити. Пане голово, Франківськ також має спортивні досягнення. Наша футбольна команда достроково йшла в першу лігу. Ну, користуючись нагодою, завтра запрошую підтримати наш футбольний клуб «Прикарпаття». О 18-й годині відбудеться матч з Нивою «Тернопіль». Ми думали, що це буде вирішальна гра, тому що це наш один з таких противників другої ліги. Але так сталося, що на цих вихідних ми перемогли у Львові, ФК «Львів» 3-1, а Нива «Вінниця» програла відповідно свій матч Буковині чи Чернівцям, і Івано-Франківське Прикарпаття достроково отримало путівку в першу лігу. Перша ліга – це великий виклик, це вже набагато потужніші команди. Ну, але я думаю, що ми достойні цього виходу. Наші хлопці старалися, наша команда складається виключно з франківських футболістів, тобто з вихідців і мешканців нашого міста, нашої області. Це такий місцевий, справжній місцевий клуб, без легіонерів, без приїжджих. І я думаю, що це хороший результат для молодих і досвідчених футболістів, що на другий рік відновлення нашої команди ми поставили завдання вийти в першу лігу, і ми це завдання виконали. Тепер завдання – укріпитися, підремонтувати наш стадіон, зробити все, щоб наша команда постійно мала підтримку і перемагала. І ми маємо сьогодні спортивні здобутки. Ви знаєте, що також ми запровадили таку премію, щомісячну премію найкращому спортсмену місяця. І щомісяця ми даємо грошову премію. Це теж якийсь певний показник того, що ми підтримуємо спорт. У місті відновлена волейбольна команда, жіноча. У місті, до речі, хочу, користуючись нагодою, 12-13 травня відбудеться великий європейський форум волейболу. Тобто у нас будуть команда Австрії, команда Швейцарії, команда Білорусі, України. Тобто збірні цих держав буде турнір на Кубок міського голови. І як того року
пригадуєте, волейбол був в Івано-Франківську цього року знову ж таки. Дякуємо нашому краянину Михайлу Мельнику, який доклав зусиль, щоб цей турнір знову відбувся в Франківську. У нас розвивається сьогодні 48 видів спорту різних, і олімпійських, і неолімпійських. І ми намагаємося ставити такі результати. Ми підтримуємо наші баскетбольні команди, і франківські Говерла по мірі можливості. Тобто фактично у кожному виді спорту єдине, що мені би дуже хотілося, щоб ще була гандбольна команда. У нас, на жаль, її немає. А так по всіх ігрових видах спорту – регбі, волейбол, футбол, баскетбол – у нас є певні здобутки, міні-футбол. До речі, знову ж таки, в нас зараз тренується, заїхала команда з пляжного футболу, українська команда збірна, яка тренується на тій арені, яку ми спільно побудували завдяки міським коштам, обласним коштам, державного бюджету біля Німецького озера. Тобто ми стараємося сьогодні максимально розвивати спорт. Ну і також ми оголосили тендер на будівництво басейну нового. Надіємося, що буде достойний переможець, який збудує нам басейн в фізкультурно-оздоровчому комплексі. Це теж буде той об'єкт, який дозволить нам десактивізувати роботу щодо водних видів спорту, щодо плавання, щодо прыжків. Ну, це теж надзвичайно важливо. Але би приймати таких гостей, нам треба довести до ладу стадіон насамперед. Однозначно, стадіон нам потрібен. І потрібно зробити все, щоб ті ремонтні роботи відбулися. Єдине, що ми цього року запланували цю головну трибуну відремонтувати. Ми і так дуже багато зробили внутрішніх робіт, які потрібно було зробити. Це гідроізоляція, це проведення води, тепла, електрики. Хочу пригадати, ще років три тому ні води, ні тепла, постійні перебої з електрикою. Сьогодні ми маємо можливість вже приймати другу лігу. І ми намітили ті заходи щодо першої ліги. Тобто, що ми маємо зробити, щоб споруду допустили до змагань з першої ліги. Є ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Пане Руслан, доброго вечора. Доброго вечора. Звуть мене Ярослав, місто Івано-Франківськ. Два таких невеличкі запитання. Ось перше. Робили вулицю парку, а вулицю Івасюка Бідолашна від Івана Павла ІІ до Хоткевича волає: «Полатайте мене!» Вони залишки асфальту висипали, в ямки порівняли. Ви можете на це питання не відповідати. Але друге запитання таке. Ваш попередник ніяк не міг вирішити. Може, ви візьмете все-таки за таке питання? Весь центр майже міста перетворений в суцільну автостоянку. Від того стовпа автобус іде в те село, від того стовпа в те село. Парк воїнів інтернаціоналістів окупований різними маршрутами, які здійснюють нерегулярні рейси, як навіть написано, але їздять регулярно. Все-таки постарайтесь, візьміться до уваги. Можете не відповідати, але дуже прошу, візьміться до уваги. Спасибі. Добре. Дякую за запитання. Вулиця Васюка зараз проєктується. І вже є попередній проєкт, я думаю, це буде гарний проєкт. Вартість цієї вулиці десь буде в районі 100 мільйонів гривень, це достатньо великі кошти, тому ми будемо пробувати залучати кошти з державного, з обласного бюджету, бо тільки за кошти міста ми не зможемо таку дорогу, тоді просто прийдеться одну дорогу зробити або дві і все більше нічого не робити в місті Франківську. Тому ми сьогодні якраз про це говорили, про вулицю Васюка, що було б добре її зробити. Зробити з тротуарами, велодоріжками, тому що там є місце, де це зробити. І зробити такою показовою. Тому ми працюємо над тим, що, можливо, навіть цього року ми зробимо тендер і почнемо ці роботи. Єдине, що ще в пошуках коштів. Щодо автостоянок, слушне питання. І ми неодноразово зверталися до поліції, до трансбезпеки і до обласної державної адміністрації, бо ліцензії дає на маршрути, це не є міські маршрути, це є міжміські маршрути, дає обласна державна адміністрація. Тому ще раз опрацюємо це питання. Справді є така проблема, але як тільки ми починаємо десь навіть пробувати регулювати таку річ, зразу є інша сторона, що є звернення тих чи інших населених пунктів чи районів про те, що залиште нам, треба доїхати до міста. Але я думаю, що в всіх цивілізованих містах
є автостанції, і з автостанції можна їхати до центральної частини міста. Тобто, але це залежить від багатьох чинників, це і від громадського транспорту, який має бути якісний, і по графіку, і залежить від нашої роботи спільної з поліцією. Буквально ще кілька хвилин ефіру. Останній дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Руслан Романович, це вас турбують, Франка 17Б. Угу. Ми вже дзвонили і говорили з вами. Це по поводу цих страшних дерев між Просвітою і 7-ю школою, угу. Там, де дітки бігають, так ніхто не приходив, нічого не робив і буде підастими деревами. Спасибі. Прошу взяти до уваги це, бо ми йдемо в Європу, але щось не відчувається в дворах у нас. Добре. Дякую. Дякую за запитання. Ну, ще раз поцікавлюся, щоб все-таки ці дерева обстежили і по можливості зрізали. От буквально нещодавно нам вдалося на Хотинській, там теж були такі 4 тополі, прийшлося вишку брати 25-метрову і вдалося обрізати, ну, це дерево, ну, такі речі треба робити. Дякую, що ви ще раз нагадуєте. Пане голово, буквально вже наступного тижня Франківськ відзначатиме День міста. Які роботи ведуться, аби гідно Франківськ виглядав? Ну, насамперед, ми розпочали роботу щодо розмітки, йде поточний ремонт доріг, йде озеленення, тобто ми приводимо і дерева, ті молоді, що посадилися. І хочу сказати, приємно, що багато дерев, ну, все-таки прийнялося, от і можу можливість ходити по вулиці Галицькій. Всі дерева прийнялися, і я думаю, що ще за 2-3 роки це будуть, ну, справді такі гарні деревця і в інших мікрорайонах. Окремо йдуть, ми завершили ремонт вулиці Сихомлинської, зараз завершили ремонт вулиці Паркової, тільки там тротуар доробляється. Завтра інформую, що буде перекрита вулиця Вовчинецька, тому буде асфальтуватися, тому будуть певні незручності. Буде паралельно Вовчинецька до Чемінського. Далі роботи тривають 24 серпня з Туса. Розпочинаємо і оголосили сьогодні тендер по вулиці Республіканській. Будемо мати переможця, розпочнемо роботи. Це теж дуже важлива вулиця, багато людей зверталося. Оголошений тендер по вулиці Коновальця. Ми почнемо ремонтувати хоча б таким, ну, середнім поточним ремонтом цю вулицю. Оголошений тендерні закупівлі на вулицю Мазепа, щоб цього року її повністю заасфальтувати від 23-ї школи аж туди до мікрорайону БАМ. Тривають роботи щодо благоустрою, розпочати роботи по реконструкції скверику на вулиці Грюнвальській. Тобто ми маємо там зробити такий гарний сквер, і роботи розпочаті. Близько 30 дворів зараз в роботі. Ну, роботи тривають. Центральна частина міста приводиться до заходів. Дуже багато заходів буде 4, 5, 6, 7 числа. Фактично понад 150 заходів, але я думаю, що більш детальніше ми поговоримо на наступній програмі. Додати. Але всіх запрошую відвідати наші заходи. Буквально наостанок знаю, що Івано-Франківський відвідає відомий економіст за версією журналу Forbes, уродженець Івано-Франківська. Де, коли? Справді, ми маємо такого уродженця Івано-Франківська, Шеремету, який 7 числа зробить ряд зустрічей з нашими студентами. І тема «Як вивести Україну в передові країни». Це достатньо унікальна людина, який закінчив наш університет нафти і газу, виїхав за кордон, здобув ще 2 вищі освіти в Америці, має купа робіт, входить в групу економістів, які сьогодні працюють і на Світовий банк, на інші такі всесвітні організації. Тому маємо такого краянина, і ми хочемо скористатися. 7 травня буде можливість поспілкуватися, буде можливість також поспілкуватися журналістам з ним. Я думаю, що це цікава така подія. Пане голово, я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю успіхів і все встигнути на все до Дня добре. Міста. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.